Новопризначений посол Австрії в Україні Гернот Фандлер вперше відвідав Дніпро з ознайомчим візитом. Із міським головою Борисом Філатовим обговорили перспективи економічного та культурного партнерства. Більше 3 років мерія співпрацює із австрійською дипломатичною місією. У Дніпрі розташоване почесне консульство Австрійської республіки. Його очолює Валерій Кіптик. Пан Гернот Фандлер зауважив, що збирається відвідати всі українські міста, де є такі представництва. Завжди ми раді бачити наших друзів. Хотілося б у вашому лице передати велику благодарність народу Австрії за підтримку нашої країни в столь важкі і трудні часи.